Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні ми будемо говорити про 50 філософем Володимира Качкана, відомого українського письменника, поета, філософа, етнографа і ще чимало регалій у Володимира Атанасійовича. Отже, 50 філософем. Чому, власне, 50? Не 49, не 51, а 50? Бо, як кажуть у нас в Галичині, таксі стало. Таксі стало. Річ в тому, банально, але правдиво. Ну, річ в тому, пані Надю, ви розумієте, я хочу трошечки нашому телеглядачеві допомогти, що воно таке, філософеми, що це ж за жанр, що це за література і як я до неї прийшов, чому, власне, народилася ця книжка. А ви знаєте, дуже просто. Цей котел весь час в роботі. І нема тому ні краю, ні спочину. Як колись мені один жартома казав: пане Володимире, а коли ж ви відпочиваєте? А я кажу: а це як відпочивати? Письменник, вчений має. Цей апарат, він заряджений, він як той атомний реактор, постійно працює. І от десь на якомусь етапі, а що для цього потрібно? Для цього, мабуть, потрібно, ну, принаймні, кілька складників. Життєвий досвід, раз. Знання літературного процесу, щоб ти відчував, а хто ти, де твоя клітинка, два. Безперечне володіння мовним потоком на достатньому, скажімо, високому рівні. Три. І тоді, очевидно, до тебе приходять ті хвилини, які ми називаємо натхненням, але приходять з якимись надзавданнями. І ось на якомусь етапі до мене, мабуть, з верховин почали надходити ці надзавдання. Я собі почав думати. Молитва. А що це є таке молитва для людини, для мене особисто? Що знання на пам'ять Отче наш, Богородице Дів, чи ще чогось, чи якихось псалмів, чи тільки прийти до храму, відбути, побути на богослужінні, на літургії. Це безперечно. А молитва для мене, для мого єства, для моєї душі, що воно таке є? І народжується заголовок – молитва. І починають виливатися рядки, які ти не можеш змінити, бо йде потік такої інтенсивності, що я не встигаю цією ручкою, зарядженою чорним чорнилом, на чистому, як день Божий, як совість людська мала би бути така чиста, я не встигаю записувати. Тобто думка випереджує фізичний рух руки. Народилася молитва. Ходиш, думаєш про щось інше, і раптом стріляє тобі слово. Що є слово? І тоді народжуються, розумієте, якісь фрагменти, які потім ляжуть. Бо слово родиться, немов дитина. Його слід щохвильно купати і зодягати в найкращу вберю, аби ним світилася днина. Слово треба брати за руку, немов школяра. За парту слово ж явить нову науку, що найвищої істини варта. Слово везе на візку букети, оберемо краси, двигає слово і завше питає у змісту: де ти? Чи не перейшло у полову? Слово летить, мов ракета, слова б'ють влучно, наче багнети, слова не можуть повзати, вони облітають планети. Слово моє, ти не схибиш, а будеш завжди приштикові і думці моїй зарадиш, щоб плила в човні обнови. Слово моє, не стань на коліна, руки знеси аж до неба, без слова душа вкалічіє, слова, як крові, нам треба. Слово, чи ти не зніміло горласти? Слово, натужу і м'язи, без кріса не можу попасти. Надіюсь на твої в'язи.
Слова хай стинаються в січах. Най слово поб'є словечка, що на ординських вічах падає дниць, мов овечки. Думка не знає відпустки. Слово не йде на спочинок, не можна заперти слово. Така у природі причина. Слово зерно мусить кільчитися. Слово стеблом розігнатися. Слово колосом продзвонитися, аби на майдан нації не спізнитися. І ось так, через ці поетичні, такі інтродуктивні речі, я прийшов до філософеми слова. І так йду і роздумую, нині, завтра. І так народжується одна, друга, третя, доля. Цікаво ж, що таке доля? А що таке воля? А що таке настрій? А що таке сум? А що таке багатство? Пане Володимире, тут 50 філософем, я всі не і я сижу, розумієте, наскільки зачарована оцим вашим доробком, оцим вашим набутком, що мені би хотілося говорити, вірніше, слухати вас і слухати про всі оці 50 філософем. Але до цієї книжки іще є збірка поезії, яка називається «Слово». Під заголовок «Думки, що образами розцвіли». І я би хотіла, щоб ми якимось чином, можливо, трішечки поєднали і філософеми, і поезію, хоча ви вже почали це робити. Ви розумієте, дуже нескладно це робити, тому що, дивіться, я не поставив, так би мовити, ну, тільки кода є, а далі я її не розвинув. Кожна людина у своєму єстві, в своєму характері заповнена ось цими філософемами. І молитвою, і совістю, і заздрістю, і другим, третім, п'ятим. І так я вибрав 50. Але процес продовжується вже. Є нові філософеми. Десь минулого тижня написалося філософема «Вітер», а позавчора буквально «Небо». І багато-багато чого пишеться. І буде написано, і дасть Бог. І очевидно, з часом буде друге доповнене видання філософема. Отже, вже буде не 50, як для вас стало, чому 50, а може буде 100. 100 філософем. Так, як колись було 100 крилатих виразів в українській літературі, таке антологійне видання. І я подумав собі, для кожної людини цікаво би, мабуть, задуматись над тим, над якоюсь філософемою. От хтось задумається над молитвою. Наступна пам'ять, наступна віра. А що таке віра? Ну, людина ж без віри не може жити. Хтось вірить у камінь, хтось до дерева поклоняється, як язичники. В залежності від різних вірувань, яких є на світі багато. А ми віримо в Творця, ми віримо в Ісуса Христа, християни. Хтось вірить у Магомета і таке інше. Це право совісті, сумління кожного, зокрема. Але він має задуматись над тим. І от коли би людина задумувалась над цими філософемами, над цими згустками авторського розуміння і пояснення, що є заздрість, то він би не казав, ти знаєш, що ти знов видав книжку, я тобі заздрю. Білою Але заздрістю. Білою заздрістю. Я йому кажу, схаменися, ти великий грішник, бо заздрість не має відтінків. Заздрість не може бути, я тут пишу, ні біла, ні зелена, ні коричнева, ні чорна. Заздрість – це є хвороба, це біда, біда. Значить, твоя душа не є очищена, не готова сприймати позитиви світу, ясність світу. І тим більше віддавати, випромінювати. Значить, іди, знайди якусь, як моя бабця казала, охабу. Якусь яму, а у нас багато можна ям ще знайти. Стань і образно кажу, розкрий свої груди, вичисти, висип той шутер, ту заздрість, то не потріб той. І легше тобі стане фізично жити, якась мораль тебе до тебе підступить, якось тебе огорне. Ти будеш іншої якості жива людина. Так ось ви ставите питання про слово. І так само слово.
Розумієте, у цій збірці кожна річ є якось надиктована суспільним життям, надиктована соціумом, в якому ми з вами живемо. Багато чого ми бачимо, знаємо, але приходять такі імпульсивні моменти, коли творча особистість не може бути байдужою. Вона мусить якось відгукнутися на це. Ну, людина, яка володіє художнім словом, або в прозовому тексті, або в поетичному. Дякую Господу Богу, що можу про ці речі говорити і в такий спосіб, і в такий. Ну, ось задумаємося. Усе на світі мре без каяття. На все відхідне є причина, змарніє день, змигнеться ніч. Усьому цьому є кончина. Так повелось, що звідусіль незнаність просуває кліщі. Та вранці ти йдеш із спіль, а на губах твоїх сневіщі. Бачите, бере верх позитив, бере те ясновидіння якесь, яке завершується таким «я можу, я роблю, я те, якальників у нас дуже багато». Твоє бажання, як космічний дощ, що наче є й котрого не добачиш, твоє бажання ходить поміж площ, а ти уже за неї здійсненним плачеш, бо хочеш ти злетіти аж до хмар, на черти того, що ніхто не має, але по твій земний весняний дар лишень малюк, горобчик прилітає. Тобто, якась така річ, яка в поетичній формі людину, як книжка, має огортки. Більше нема тут тексту. Стільки, скільки вмістилося у побоки. Так само і тут якось. Із всесвітніх доріг прибилася душа моя, озледеніла, зраджена немога. За горем пазухою ні гроша, лиш руки складені до Бога. Душа ота сумна, бродила повз гаї, молитва губ віддячувала долі, бо ж знов зустрілися світи її, як діти з букварем у школі. От скажіть, чи неправду я написав? Філософи бредуть босі, і босий Ісус на іконі. Вносять поправки в закони, а з них григочуться коні. Коні пасуться і живуть вічно, як живе Ісус на іконі. А люди перегинають усе на практично. Але ж світ везуть такі коні. От такий цикл у цій книжці, з яким не можна не погодитися. Ось ми стаємо відчуженими. Ми стаємо очерствілими. Ми якось відділяємося і віддаляємося один від другого, навіть на родинному плацдармі, на родинному полі. Брат не має часу спілкуватися з братом. Сестра заздрість сестрі. Це стає у нашому житті масовим. І ви дивіться, як до мене прийшли ці рядки. Присягаємо космос, як стиглу вишню. Лущимо ядра, розхристуємо теореми, а ніяк не розв'яжемо задачку, який то шлях найкоротший до мами. Чи та дорога, коли вона на порозі, чи той остежок, як мати у полі, а може під окликом птаха на розі, де мати сидить на захмарнім престолі. Чи той продзвонок, за ним тихоспіви і байки далекої сизі фортеці, стежини й дороги до пречистої діви, що матері клич заховала у серці. Я проїжджаю Рогатинський район і бачу жалюгіддя села, занепад черчі, де є курорт, де колись
Данцінги були, де з'їжджалася зі Львова еліта на купелі. А я бачу забиті штахети, забиті вікна, кропиви, борщівники п'ятиметрові вище хат. І так мені болісно стало, так мені защемило під серцем і вилилося. Нічийний дім із злиднів огорожа, чиєсь життя перемістилось в нікуди, і лиш вітрів заблудлих тут сторога, та плинуть над хатиною терпкі віки, та ще трепета стала безколінно, пантрує духів, що живуть тут днесь, і родом надбане стоїть собі нетлінно, немов утверджує подвір'я світ увесь. Це, так би мовити, та поезія, ну, якій би можна дати умовно ключ, назву такої громадянської лірики. Бо це мене болить, як і вас, як і кожного українця, який бачить довкола, що щось не те. Щось не те. Як я колись писав, а вже не так, квітує нам вишня. А вже не та, клюпочеться вода, ти та і не та, колишня і не колишня, моя любов, юна, молода, та і не та. О. Далі йде в мене в цій книзі великий цикл лірики, лірики щемної, лірики, де перший, так би мовити, затакт – це те святе, велике і величне слово, яке називається любов. А любов – це, звичайно, святий посланник Богом жінка. Великий цикл присвячено саме цій темі. Читати ще? Звичайно. Я так зачаровано вас слухаю, Володимире Атанасійовичу, що боюся… Ти перша заголовна літера в алфавіті мого життя. Ти перша найзмістовніша сторінка моєї книги. У тобі весь зміст пробування тут і озеру навкруж. Ти саме той нерв моєї світобудови, що в'яже мене з позачастям. Приступаю до твоєї любові, як до престолу. Цілунок твоїх губ творить свят лампаду, перестук твого серця підтримує її вогник, а втомлений віддих твій не дає їй пригаснути. Мій спраглий позір розчеркує хмарки, двихтіння серця мого пересилює грім, вдихання життя із твоїх очей малює, окреслює лан, на якому ми нащепили любов. Ось вам іще любов. Два береги життя. Це ти і я. Мов дві планети, а єдиний Всесвіт. Назад уже немає вороття. Так кожен день зоря віщує досвід. Не знизилися береги. О, ні! І осінній плин плюскоче і нуртує. Твоя зоря лампадить в вишині, моя душа нову весну вінчує. І зажевріють знову береги моїх тривог, любові і печалі. Вітрів оркестром здиригуєш ти, а я з очікувань сплету коралі. Такі красиві, як вас. Твоя душа не належить мені, а росинкам поміж конюшинами. Ти літаєш при сонці у вісні і танцюєш осінньо з жоржинами. Ти сідаєш між хмар'ям човни, випливаєш з космічного дива і скрипкуєш в оркестрі зими, допоки весна аркана не зродила. Скоро будеш з дощами в різнобіч стола. І народиш мелодію тихо, самітню. На поріг мій уступить любов
молода, що весільний колач спече квітню. Ще? Ну, про любов давайте ще. Ще. Я тебе ще шукаю через ночі і ранки, із сум'яття душі вислизає ручай, запізнілим коханням перелилися з банки, і стривожений досвідок скрикнув: чекай, зачекай мою думу у побаках світла, не спіши поминути той цитриновий час, орхідея якого між нами розквітла і записала романси для нас, лиш для нас. Я шукаю, шукаю словесні октави, що у серці твоєму возродить верба, і тоді розвисніються шовками трави, і накриє планету благальна мольба. Володимир Качкан належить до тих письменників, до тих творців, який має величезний багаж, величезний доробок. І я слухаю вас зараз і ловлю на думці, що ваше слово наскільки багате, наскільки барвисте, як багата і барвиста наша українська література, і навіть більше. Десь пересічна людина в своєму словниковому запасі має 4-5 тисяч слів. У Шевченка це 14 тисяч слів, у Пушкіна 27 тисяч слів, у Шекспіра ще більше і так далі. І от словомовлення Володимира Качкана виливається в оці філософеми. Я, можливо, трішечки не права, але осмілюся сказати, що до ваших філософем я це слово не чула. От філософія, там філософські погляди. Але філософеми, мені здається, що це ви придумали. Так воно народилося. І я пояснюю, що це означає. Ну, от мене колеги питають, філософи. Я кажу, ну це якесь нове слово, яке означає, що у змістовому тексті філософський стрижень, філософський затакт, якби музичними термінами, а його розпросторення – це вже парафія мовного пласта. Оте ж, про що ви кажете, мовного. Я щасливий, що мене навіть такий мовознавець, мій колега, приятель свого часу Лисюк питав, в мене студенти виписують твої слова із твоїх публікацій. Як ти їх творив? Я кажу, я ніяк їх не творю. Вони з мене вибухають, я їх записую. Це ж не я не думаю, не хочу, а як би це слово назвати? Тема філо, чи філотема, чи щось таке. Це воно виплюскується, і нема на то ради, розумієте? Це дуже важливо. У цьому контексті, ну, ви правильно мене зрозумієте, і мене мій дорогий телеглядач, якого я невимовно шаную, бо для кого це все пишеться? Не чванько, а ти не маєш, ти не пишеш, ти так не пишеш, а я пишу. Ну, не треба так писати, як я. Так не можна. Так ніхто не напише. І не треба. Бо є індивідуальність стилю. І от такий стиль я виробив. Такий він до мене утвердився і прийшов. І мене страшенно болить, коли я читаю твори молодих деяких, ставлюся з пошаною, з любов'ю, підказую, так би мовити, наставляю на шлях істини, не з усім погоджуюся, але дуже бунтую, дуже ображаюся, дуже злощуся, коли читаю, слухаю по радіо, читають однієї письменниці, прозаїка, новели. Ну, це ж є мовний колапс. Це жахіття, це не література. Це є просто якісь оповідки. Де, наприклад, ну, гіперболізую, він ішов, і вона йшла, і вони здибалися, і вони зайшли, а потім щось там зробили, і вийшли. Ну, яка це література? Вона куди спрямована?
Ну, ніхто не відмінив основної місії художньої літератури – це задавати людині естетичне задоволення, так як і засобами музики, музичний твір, так як читаєш художника полотно, стоїш, зачаровуєшся масками, відтінками, асоціативність працює. Така головна місія мистецтва. Ну, а така література, вона куди спрямована? До п'яти хіба? Ну, таке враження, що, розумієте, так якби могутній дядько стояв на подвір'ю, йому нарізали таких коротеньких клециків, і він фізично замашний, добре, вигострена сокира, вдарив, і вони порозліталися. Той туди полетів, той туди, і так за годину, за дві дровітня отакого хаосу. Ну, редактор там не працює, там нема редактора. Ну, але редактор за письменника не буде переписувати. Бо я такий читач, водночас редактор, що коли мені дарують книжки, я читаю, а бачу, що це автор такий, що варто прочитати, а це такий собі, знаєте, такий мотлошок, що, ну, даруйте. Ну, знайшов гроші чи знайшла гроші і видали книжку. Це шкода, таку літературу не можна пускати між люди. Хтось скаже, о, Качкан, значить, за цензуру чи що? Та не за цензуру, за внутрішнього цензора. Але аби ним стати, треба багато знати, треба багато вміти. А у нас так, раз, два, три, склепав сюди-туди, яма, брама, і рима є, і вже вершики. Пане Володимире, ви великий працелюб. І перед мовою до цих 50 філософем ви взяли дуже цікавий вислів з латини «Мій Бог там, де мій незмарнований день». Філософема – праця. Що для вас означає, окрім тої каторжної праці, якою ви займаєтеся щодень? Ви розумієте, праця – це є і затребуваність, фізична і розумова, і обов'язок. А якщо говорити про наш цех, нашу робітню, яка називається творчістю, а ми часто густо вживаємо слово «талант». Ой, вона така талановита, він такий талановитий, оця дитина талановита. Невірно вживаємо слово. Неправильно. Тут є філософема «талант». Бо у складнику, коли йде роздумування моє про цей феномен талант, то я кажу, що під основою будь-якого таланту є вроджені, вдаровані Богом через мамине молочко, через виховання задатків, творчих здібностей, якими наділені мало не кожен. Їх треба помітити, треба знайти до того спонуки і важелі, і той інструмент є скрипка і є смичок. Один взяв, поклав смичок, потягнув, ріпі-ріпі, свині-ріпі. А другий протягнув, душа співає. І ось ці задатки розвивати, тоді ми підходимо до того феномена, про який ви мене запитали, що таке праця. Праця системна, пані Надії, систематична робота з собою, в собі, над собою, при собі, як хочете називайте. Але людина... Її місія на землі – праця. Праця створила людину, нікуди класик. Не дінешся. Класика. І попробуй, виформувала, сформувала. Тому, що для мене праця? Відповідь дуже проста. Зустрічають мене колеги і кажуть, а що ти будеш в літі робити? Я кажу, сапати не буду, бо не маю городів, фазенд не маю. Це не моє, буду працювати. Як працювати? А відпочивати? А я кажу, а як в твоєму розумінні відпочивати? Це що? Ну що, лягти і лежати цілодобово? Сидіти в кафе цілодобово? Лендати 100-метрівкою цілодобово? Плюткарством займатися цілодобово? Ну що в твоєму розумінні відпочинок? Я відпочиваю, коли я... А, та що ти йдеш в філармонію? Ми походимо. Я кажу, я живу в філармонії. Як? А я кажу, дуже просто. Я практично концерти не пропускаю, бо це є потреба вироблена.
задатки, так, але вироблена потреба всотувати в свою душу красиве, прекрасне, з різних джерел. Ну, так я закроєний, так я себе випрацював і вибудував, і я нині вирихтований саме от таким уже, сформований. Що мені треба і художньої справи, малярства, і мені треба і музики, мені треба і співу, мені треба симфонічного оркестру. Так, треба багато над собою працювати, аби в тому трошки розумітися, бодай. Тоді буде до тебе воно, ця потреба подвоюватись, потроюватися. Ну як? Вчора в філармонії відбувається Шевченківський вечір. Як не піти? Як не піти? Це потреба. І ти так облагороджуєшся, ти так возносишся, ти так омоложуєш оті свої чеколонки, ці пальці, які весь час ту ручку тримають, що ти літаєш. Які роки? Про що ми говоримо? Є відповідальність перед самим собою, в першу чергу, перед своїм сумлінням, жити, аби не проциндрити час, не пустити його на вітер. Отже, система і системність праці, праці і праці, вона дає результати. Тому заздрісник, якщо він є такий, ну, йому даруєш книжку, в нього цимбалять руки, він мало не паде книжка з рук. Як? Торік вийшла книжка, я цього року вже знов? Та не одна, я кажу, дві. Як? Я кажу, ну як? Потихо. Ну, це розуміє. Філософема вдячність Володимира Атанасійовичу. Я не маю на увазі хабар. Я маю на увазі ту вдячність. Ви розумієте, ми мало дякуємо один другому. Ми мало дякуємо творцеві. Ну, є молитва. Добре. Там хто схоче, прочитає. Ну, але коли ти, коли заповівся тобі день Божий, і ти відкрив очі, ну, мабуть, ти маєш подякувати творцеві, якщо ти людина віруюча, якщо ти не просто істота, яка їсть, п'є і спить, а ти особистість, ти свідома людина. Ти прагнеш, тягнешся своїм маленьким-малесеньким розумочком до абсолюту, до істини. Хочеш її пізнавати. Тягнешся до того, що там далі, ну, до того ірра-світу. Ніколи не пізнаєш його, не дано земній істоті це пізнати. Але дано пізнавати, хотіти. Тому і філософія каже, пізнання має початок, але не має кінця. І от вдячність. Ти подякував творцеві, що ти побачив світло дня. Тішся. Ну не ходи захмурений. Не носи шутер в душі. А тішся, усміхайся. Зустрічай посмішку людей. Це своєрідна вдячність, подячність. Тобі вдалася робота. Подумки подякуй Господу Богу. Ти наситився фізично, прийняв харч. Ну, дякую. Так нас вчили бабця, дідусь, мама, тато. Ну, не встати з-за стола. Та навіть худібка так віддячно стонихне, коли ти й добре даш футраж, горілка. А ти людина. Тобі дано мислити. Тобі дано цими частинками того апарату, мозку, щось передбачати. І коли ти будеш жити за принципом бути вдячним, бо подячність має в тобі, в твоєму єстві, в твоєму характері бути так само, як і віра, як і надія, як і любов. Легше тоді жити. Мені приємно, ви сидите, усміхаєтеся. На вашому обличчі якісь, розумієте, нерозгадані, нерозшифровані такі філософеми. Філософеми жіночі. От. Докопуйся до цього подумки. Проникай туди. І теж в процесі цього дивовижного поетичного занурення в людську жіночу душу
це серце незбагненне, таке маленьке, як кулачок, а воно такі дива і позитивні, і негативні творить. Ну, бо людина все може творити. Добро, поруч ходить зло. Володимире Танасійовичу, ще одна філософема, яка мене дуже зацікавила – дитинність. От іноді у нас кажуть простота, гірше злодійства і так далі. І є люди, які до кінця своїх днів залишаються чимось таким незіпсутим, таким дитинним. От, власне, як ви розвиваєте цю філософему? Я цю філософему якраз не розвиваю, а я кличу себе і через себе кличу читача майбутнього зануритися у цей фрагмент цієї філософеми і не забувати, що ми повинні частіше повертатися у ту чисту, у ту незіпсовану, незаплямовану пору, яка називається дитинність. Так мало. Ми такі задорослі, ми такі вже, значить, сформовані і такі, що вже далі нема що. А трошки те вернутися в ту пору дитинну. У ту пору, коли десь там кільчики були ті, які потім при певних ситуаціях і обставинах, при певному моральному, соціальному і різному дощикові, образно кажу, тебе підтягували з тої дитинної пори у ту підліткову, в юначу пору. І так з цих, знаєте, як оце, я не знаю, як воно називається медично, але у нас називали в селі щівник. Отака травинка, яка такими витягуєш і залишається тут, значить, складник. І отак зверху відчимкнув. А воно тут колінце, ще із таких ніби наростки, ота кукурудзиня має такі нарости. Оце є наші ці кола. Кола, житейські кола, це своєрідні філософеми, от, з яких потім виформовується, зростає ота людина, яка є вже особою, особистістю і так далі. І дуже часто, коли мені прикро на душі якось, буває таке, коли мені сумно, коли я вмикаю вранці радіо і чую, і знову загинув на війні наш хлопчик, чийсь синочок. І так стає, розумієте, якби мені попідривали десь там довкіл серця якісь життєдайні жили, кровоносні якісь судини, і вже забракло, вже ніби повітря не вистачає. Це тяжко сприймати, тяжко усвідомлювати. Філософема смерті. Ви знаєте, я теж тут розмірковую, хоч я лірик, Я людина, яка тверезо дивиться на життя, розуміє його, пояснює сама собі і так далі. Але я лірик, я плакса. Мене музика торкнула, і я вже поплив, вже розрядився. Я йду слухати чотири пори року Вівальді. От. Я йду до церкви, якщо щира молитва, якщо щира літургія. Я дуже любив ходити до церкви у Посіч, але зараз там не правиться чомусь цих священиків, які доїжджали з Тернопілля, сюди не довозять, але може як потепліє, то десь буде. Оці священики-монахи, вони дивовижно провадять літургію. І ти під час отої церковної молитви, ти розчиняєшся якось. Той побут, ті треби, ці житейські, вони десь розсипаються, геть відкочуються, а так, як то я кажу, шутер, з тебе висипається,
І ти десь ніби є, і ніби тебе немає. І я часто ловлю себе на тому, що душа моя плаче. І я питав священика, кажу, скажіть, будь ласка, отче, ну я ж чоловік в роках, фізичної статури, дякувати Богу, здоровий, і так далі. Що це може бути? Це є аномалія якась? Він каже, ви щасливець. Ви щасливець, ви так глибинно проникаєте в літургійний текст, у це піснепіння, і воно так до вас глибинно входить, що ви ніби себе не відчуваєте, що ви є, і вас ніби нема. Що коли закінчилося богослужіння, і навколо тебе люди, а ти нікого ніби не бачиш. Вам добре? Ви очищаєтеся. Ви возносите себе десь на якісь, ну, східці повище, ніж ви зайшли до цього. Це прекрасно. Це чудесний, дивовижний стан. Чи кожен може це збагнути? Ну, треба намагатися, треба себе готувати, треба вчитися. Процес навчання безконечний. І ось я себе так готую кожен раз, кожен час, що готую своє усвідомлення, що до цієї константи смерть треба підходити так само, як народження. Воно є неминуче. Ну, ніби ми рацію цими закрутками розуміємо, що всі вмреш. А от скажи, ну ти все одно вмреш. Тіпун тобі на язик. Ну, та ясна річ, що неприємно людині казати, що ти вмреш. Але треба розуміти, що з цього трагедію не треба робити. Що це закон, що це не кара, це а закон. Це закономірність, безперечно. Тілесний відхід, твоя душа пішла туди, куди ми не знаємо. Володимире Танасійовичу, не будемо на такій сумній ноті завершувати нашу програму. Вже надходить до завершення час наш в ефірі. Почитайте нам щось лагідне, красиве. Я вам прочитаю, шановним нашим слухачам, подарую невеличку баладу, яка називається «Стріча з Марією». Йшла матір Марія, чиста, неначе небесна сльоза, і світла, немовби найвища зоря, ступала дорогою тихо, неквапно, вервечку тримала в руці і подив благальний у оці. Село он минула, стежки переміряла, і стала в підліску назустріч, пристанув, немовби привидівся чоловік з димком на вустах. На плечах рушниця, на поясі патронтаж, шаленство здобути в очах. А жінка спинилася, далі не йшла, звіталася, слава Ісусу, і хустку сторгнула з плеча. За здобичу мчиш, моложавцю, он маєш, готуйсь, за кущиком станула лань. Схопився за стрільбу і позір в кущі. Патрон розігрівся у цівці, натиснути хтів, але палець закляк, немов ожеледу встромив. Он глянь, як вітається лань, вухами Великдень тобі посилає, очима благальну молитву веде. Не руш, не скарай, вдовольнися, що бачиш, бо стрілиш, заплачеш. І жінка пішла. Тільки пруття шуміло, а стрільчик стояв заніміло і якось дитинно дивився на лань. Володимире Танасійовичу, дякую щиро вам за розмову, за откровення, ну не 50 філософем, принаймні. Добрий десяток, але я думаю, що у вашій душі, у вашому серці зродяться ще чимало нових красивих філософських термінів, філософських напоучувань. Будемо це була благати Творця, аби програма «Світлиця надії», в якій моїм співбесідником був відомий український письменник, поет, філолог, філософ, етнограф і, звичайно ж, професор
Володимир Атанасійович Качкан. Я вам дякую.